Я дочитала перший том «Священник», другий том «Грішник» і ще є третій том «Святий», який ще не переклали. Тому ми почнемо з загальної концепції книжок, про що книжки і їх оцінку. Ці історії про родину Белів, у якої є 4 сини і 1 донька. Але так стається, що донька у віці 19 років вішається в сімейному гаражі, і її знаходять її брати. І ця подія дуже вплинула на цю родину. Бо ця родина була дуже віруюча, але це через те, що один із священників дуже неприємні речі робив з їх сестрою, що довело її до суїциду, вони відходять від своїх вірувань. Тайлер Белл, другий по старшинству син, навпаки, стає священником лише для того, щоб виправити церкву, щоб вона була краща, ніж була та, яка спричинила ці події. Почнемо з цієї книжки. Я завжди сумлінно дотримувався правил, поки не з'явилась вона. Мене звати Тайлер Ансельм Белл. Мені 29 років. Кількома місяцями раніше я порушив обітницю целібату на вівтарі власної церкви. І з Божою поміччю зробив би це знову. Я священник. І це моя сповідь. Все дуже просто і доволі примітивно. Він працює священником, відучився і 3 роки тримає свої священні обітниці, допоки до нього не приходить на сповідь Поппі. Після цього він хоче Поппі, її Поппі і не тільки її Поппі. Він просто по сюжету бореться з внутрішнім конфліктом, що як це так, якщо я хотів робити світ краще, бути дуже-дуже віруючим, гарним священником, а бажання цієї дівчини робить мене схожим на священника, через якого померла моя сестра. В результаті він приймає своє рішення і таке інше. Я не буду казати кінцівки, просто щоб не було спойлерів. Другий том. Про старшого сина. Старший син цієї родини Шон Белл, який не був священником, він був буквально грішником, тому що він уйшов в роботу, заробляння грошей, і якби когось виїбать без зобов'язань і просто нажитися на всьому, на чому можна. Сюжет цієї книжки заключається в тому, що у нього є найкращий друг, в нього є сестра, яка приходить до нього, бо вони знайомі до того були, з проханням, що вона стає черницею, але вона не має сексуального досвіду, і її старша, сестра-монашка порадила, ти повинна дізнатися, від чого ти хочеш себе відмовити, для того, щоб це був свідомий осяжний вибір. Тому вона приходить до нього і каже, ми з тобою давно знайомі, я тобі довіряю, давай їбатися протягом місяця, бо потім я прийму обітниці, щоб я зрозуміла, як це. Йому 36, їй 21, і він погоджується. Чим це закінчується? Треба читати, і все. Тепер по оціночкам. Дарк роман 0 з 10, 0 з 10. Єбля. Я б сказала 3-4 з 10. В плані, мабуть, просто брудності і єблівості. Тут 2-3 з 10. В плані брудності і єблівості. Але в плані романтичності тут 4-5, тут 2-3. Тобто, грубо кажучи, вони один одного заміняють. Плюс єблівості цієї книжки, тут за всю книжку не було мінета. Чому плюс, не знаю.
Але може навіть це і мінус. Але да, просто факт, тут не було мінету. І враховуючи сюжет, це теж треба було б дізнатися їй як монашці, але тут було все. Абсолютно нахуй все. По сюжету. Для тривожника, людини, яка хвилюється за сюжет, ця книжка, звісно, ідеальна. Тут майже нема за що хвилюватися. Ну, типу, навіть накал страстей в їх стосунках якось похуй було. Ти просто читаєш, все. Ця книжка трошки важча і цікавіша, в плані того, що в якийсь момент я думала, що вона мене вб'є і змусить ридати. Але ні. І тут є кращий сюжет, тому що тут розкриваються більш кращі їх стосунки, ніж просто Євлі. Бо тут вони просто їбуться, і він паралельно там щось про себе думає. Тут є ж ця проблема монашества. І взагалі було ще одна типу сюжетна лінія, яка б могла добре розвернутися, але її майже не розвернула. Це схоже на накал страстей в книжках Анни Хванг, тільки набагато примітивніше і простіше. Що можна сказати про ці книжки? Це схоже на порнушні книжки, які читала на планшеті в 2015-му, тільки більш-менш гарно прописані. Оце, можливо, не так, але це набагато краще. Тому моя оцінка 10-бальній шкалі з зарахуванням сюжету, порнушки і все таке інше, враховуючи мої вподобання на дарк-романи і всю таку їблівість і всяке інше, то тут 2,3, можливо 2,7 з 10. Тут 3,4 з 10. Може 3,7. Не знаю. 10 у мене просто по внутрішньому душевному відчуттю. Чтів вона один раз? Так. Чи сподобалась мені? Ця? Да. Ця? Ну, тут, до речі, хоч тут немає мінета, а тут дуже гарно описаний анальний секс. Це вперше я читаю юбліву книжку, де мені сподобалася сцена, де описується анальний секс. Тут просто гарна, романтична. Навіть, ні, тут є більш-менш жорстока, є, жорстче, сильніше і так далі. Але тут доволі дуже гарно. Отут мені подобається, що було до кінця якась така накалочка. Невеличка, навіть не фанфічна, бо в фанфіках буває така накалка, що мама не горюй. Ось такий мій висновок. Все.